Вітаю, з вами Афіша на Центральному. Нарешті дочекалися вихідних. А як же провести їх максимально продуктивно, весело та драйвово? Ми розкажемо вам про найцікавіші події цього тижня на Полтавщині. 24 серпня Україна святкує День Незалежності. На честь цього о 10 ранку у парку «Перемога» починається забіг у вишиванках. Після завершення забігу, спільного фото та привітання переможців розпочинається фестиваль сімейної активності та благодійності. Проводите час корисно та приємно усією родиною. На вас чекатимуть благодійний ярмарок, виставка виробів, зроблених руками молоді з інвалідністю, центру для дітей та сімей, парад родин в національному вбранні, ігри та конкурси. Together подія – створення найдовшого українського орнаменту, намальованого фарбою на бруківці. Мета фестивалю – зробити Полтаву не тільки найдобрішим, але й найгарнішим містом в Україні. Початок івенту об 11 годині. 24 серпня о 15 годині у Нових Санжарах починається спортивно-вишкільний табір «Ворскла-2019». Це знання, що рятують життя, навички, які необхідно набути, перевірка на витривалість, нові друзі та незабутні враження. Що хвилює сучасну жінку? Власне майбутнє, відносини з близькими, виховання і освіта дітей, кар'єра, бізнес, краса та здоров'я, творча і соціальна реалізація – все те, що складає життя в цілому. У неділю у парку «Перемога» відбудеться перший жіночий фестиваль «Ladies Fest». Це світський освітній проєкт, що дозволяє жінкам знайти відповіді на хвилюючі питання, зустріти однодумців, познайомитися з кращими фахівцями в різних областях знань, на практиці випробувати різні способи пізнання себе і світу, насититись натхненням і зануритися в красу та здоров'я. Початок 25 серпня о 14 годині. Фанатам творчості Монатіка поспішаємо повідомити, що вже у неділю 25 серпня о 20:30 на стадіоні Ворскла відомий український виконавець проведе свій концерт у рамках туру «Love it Rhythm». А тепер трохи цікавих подій для любителів подорожувати Україною. У Харкові 24 серпня о 19 годині на Майдані Конституції починається нічна прогулянка Харковом. Це відмінна можливість погуляти по старих вулицях, в атмосферних двориках, відпочити на набережних та мостах і зробити класний нічний фотосет. З собою брати смаколики, термос з чаєм та теплі речі. У Дніпрі на стадіоні «Дніпро-Арена» 24 серпня о 20 годині починається великий концерт до Дня Незалежності з «Океаном Ельзи». У Львові 24 серпня відбудеться концерт відомого українського виконавця, підкорювача вовчиць Олега Винника. Концерти Олега – це завжди феєричне шоу. На глядачів чекає маса позитивних емоцій і тепла душевна атмосфера. Початок о 20 годині на арені Львів. У Києві на Андріївському узвозі 25 серпня о 18 годині починається екскурсія місцями, де збуваються мрії. Впродовж прогулянки ви зможете загадати свої найпотаємніші бажання, і щоб вони обов'язково збулися, будете їх загадувати в правильних місцях. Буде цікаво як дітям, так і дорослим. На сьогодні це все. Бажаємо вам чудового настрою та веселих вихідних. З вами була Афіша на Центральному та її ведуча Ірина Єременко.